Івано-Франківські оперативники викрили масажний салон, в якому представниці найдавнішої професії за матеріальну винагороду надавали зовсім не масажні послуги. Під час обшуку приміщення перебували 5 працівниць, які є уродженками Східної України, та адміністратор закладу. Із клубу вилучено кошти, отримані злочинним шляхом, комп'ютерну техніку, журнали обліку клієнтів. Під час обшуку було виявлено 5 дівчат, які знаходились в даному масажному салоні, також адміністраторшу. В ході обшуку було виявлено грошові кошти, які були здобуті злочинним шляхом, комп'ютерну техніку, а також журнали обліку клієнтів. Під час допиту дівчата пояснили, що з ними зв'язалися через сусідню мережу інтернет, яких запросили сюди для роботи в сфері надання сексуальних послуг за високу фінансову нагороду. Відносно масажисток правоохоронці склали протоколи. Вказані діяння тягнуть за собою попередження або накладення штрафу від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Стосовно адміністратора салону порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 303 «Сутенерство» Кримінального кодексу України. Наразі тривають заходи щодо встановлення всіх осіб, причетних до скоєння вказаного злочину.